І гість в нашій студії – політичний експерт Петро Олещук. Я вас вітаю, дякую, що заїхали. Отже, на кого націлені ці заклики з Кремля про переговори? Тому що міжнародна розвідка, українська розвідка фіксує те, що вони, Росія, готується до наступу. І водночас вони закликають до миру. Ну, я думаю, що вони в такий спосіб просто намагаються, справді, я тут погоджуюсь з тими думками, які були висловлені в сюжеті, вони таким чином намагаються ослабити Україну, розколоти підтримку України, зменшити будь-які можливості для розширення цієї підтримки. Тобто, тут така парадоксальна ситуація, що Росія, вона розпочала цю агресію, і, в принципі, це абсолютно очевидний факт. Але з іншого боку, саме зараз російська влада намагається в пропагандистському плані позиціонувати себе як силу, яка хоче припинити війну. Що начебто от Росія хоче миру, а це Україна не хоче миру. От вони таким чином намагаються поставити всю ситуацію в інформаційному просторі, здійснювати таким чином вплив на різноманітні держави світу, політиків, громадян і так далі. Тобто це суто пропагандистська теза з одного боку, а з іншого боку це справді спроба якось виграти час. Це, знову ж таки, абсолютно звична російська тактика. Як тільки вони починають зазнавати поразки, вони одразу пропонують переговори, перемир'я, для того, щоб підтягнути резерви, провести якусь нову мобілізацію, розконсервувати більше техніки і спробувати нанести удар новими силами. Тому тут нічого нового немає для України і для українців. Тут немає ніяких сюрпризів. Ну, більш цікаво те, що наскільки масштабна зараз ця спроба з боку Росії залучити різноманітних представників інформаційного простору, аж до там так званих російських опозиціонерів і ряд інших людей, які зараз от наполегливо з усіх сторін кричать, що треба от негайно припиняти, домагатися якогось перемир'я. І це, власне, свідчить про те, наскільки це є значимим для Кремля в цій ситуації. Але вони лишаються в своїй бульбашці, тому що ми бачимо реакцію світу. Наш президент зустрічається з лідерами цивілізованого світу. І вони активно підтримують і заявляють про нову підтримку у вигляді озброєння. Тож, ви кажете, що вони очікують на те, що Європа, світ відреагують на їхні заклики? Які конкретно країни можуть зіграти тут на їхню користь? Ви знаєте, тут, я думаю, розрахунок в першу чергу на оцю всю численну агентуру, яку вони формували багато-багато років, вкладаючи все колосальні ресурси. В окремих країнах ця агентура має дуже серйозний вплив на політику, і вони таким чином намагаються їх в цій ситуації використати. Тобто, а для того, щоб їх використати, необхідно, щоб був якийсь привід. Ну, тому що ти ж не можеш публічно вийти і сказати, я, наприклад, за Росію, за російську агресію, за тероризм, яким займається російська держава. Ти публічно цього зробити не можеш. Значить, треба шукати якусь більш нейтральну форму подачі. Форму, яка би дозволила це все подати якось, ну, не настільки виразно проросійськи. І от для всіх агентів впливу російських, ну, це начебто пацифізм, начебто миротворчість. Оце та схованка, де вони безпосередньо і намагаються сховати свою проросійську позицію, свій проросійський вплив. Прогнозували, що якщо подивитися, як вони готуються, формуються, що наступ можливий у березні. Але чи не може Путін вдатися от до такого фальстарту, дивлячись списки, яке озброєння буде направлено в Україну? І до чого це може призвести? Ну, я не є військовим експертом, але військові експерти, багато хто вже вбачають, що справді цей фальстарт уже відбувся. Ну, принаймні, те, що відбувається під Вугледаром, це якраз є свідченням цього. І зрозуміло, що справді вони можуть розраховувати, досягнути якихось результатів раніше, аби якось це пред'явити світу. Тобто, я так розумію, що вони хочуть максимально зараз нагнітати ситуацію для того, щоб потім виступити в чергове з якимись начебто миротворчими ініціативами. Але я повторю, в Україні тут це ні для кого не є сюрпризом. І, до речі, от стосовно цих всіх їхніх миротворчих ініціатив, то тут, як на мене, досить правильно українська влада виступила. Зокрема, оце я маю на увазі мирні ініціативи президента України. І це, як на мене, дуже правильно, тому що це дозволяє нам тримати ініціативу в контексті от того, що Україна
Україна ж не відкидає мир. Україна розписує по пунктах. Да, Україна, навпаки, немає в світі нікого більш зацікавленого в досягненні миру, ніж Україна. Тому що на території України відбувається війна і щоденно гинуть українські громадяни. Але це має бути мир, а не просто якась передишка для агресора. А для того, щоб це був мир, там, в принципі, це все розписано. Тобто виведення окупаційних військ за межі конституційної території України. Знову ж таки, покарання злочинців, які чинили ці злочини. Сплата компенсації з боку агресора, для того, щоб агресор розумів, що нічого безкарно в цьому світі не відбувається. І тоді можна досягнути миру, а не просто якогось затища там на півроку, для того, щоб агресор зміг перегрупуватися, підтягнути резерви і спробувати взяти якийсь уявний реванш. Це треба вести мову, і дуже добре, що Україна саме таким чином цей дискурс формує. Я думаю, що розгляд відповідного питання на Генасамблеї ООН, а ми знаємо, що готується відповідна резолюція, я думаю, що це так само буде достатньо серйозний і потужний аргумент в руках України для того, щоб припинити оці всі численні проросійські дискусії. Припинити. Давайте тоді змоделюємо таку ситуацію. Захід ігнорує оці спроби імітувати переговори миру. Фальстарт призводить до поразки чергової. Отже, як вийти з цієї ситуації і чим врешті, як, на що Кремль може піти за таких умов? Ну, достатньо важко в цій ситуації прогнозувати дії Кремля, але треба розуміти, що ці всі очікування в світу, що от, ну, Кремль там щось іще таке вирішить зробити, вони, як на мене, не зовсім виправдані, тому що значну частину того, що Кремль потенційно міг зробити, він уже зробив. Тобто вони вже оголосили мобілізацію, офіційно частково реально хапають усіх, кого можуть схопити. Вони вже розконсервовують техніку, шукають якісь відповідні іноземні засоби постачання зброї. Ну, класичний приклад – Іран. Тобто вони вже все, що в принципі можуть зробити, вони вже роблять. І вони будуть робити це і далі, тому що у них за великим рахунком не залишається якихось альтернатив. Але путінський режим, він не виявився, знаєте, настільки нездоланно потужним, як він сам намагався десятиліттями вимальовувати це все для власних громадян. Тому, ну, звичайно, що вони будуть і далі докладати відповідних зусиль. Треба, на жаль, від них чекати більших зусиль в контексті демонстрації своєї терористичної суті. А наскільки може підірвати 10-й пакет санкцій, який от за 2 дні проанонсували, буде введений? І вже Урсула фон дер Ляєн заявила, що збитки понесе Росія у 10 мільярдів. Така символічна сума. Від чого, по-перше, на що націлено? І наскільки це може дійсно їх підірвати, економіку, і по кому це вдарить? Ну, знову ж таки, я поки що не можу вам точно розказати про цей пакет санкцій. Я, наскільки розумію, принаймні те, що раніше анонсувалося, він більшою мірою не буде означати якихось глобальних нових санкцій, а швидше от удосконалення тих санкцій, які були впроваджені раніше, закриття способів, як ці санкції обходити. Тобто в такому контексті це посилення швидше раніше, знову ж таки, оприлюднених санкцій. Але, звичайно, що Україна буде чекати продовження. Продовження нових санкцій, енергетична галузь Росії. Залишається дуже важливий напрямок – це Росатом і загалом атомна енергетика Росії. До чого, до речі, закликали президент України, що потрібні санкції саме проти цієї галузі. Тому що Росія займається тероризмом із використанням атомної енергетики. Росія, знову ж таки, здійснює обстріли українських АЕС. Тому це все повинно мати наслідки, тому Україна буде домагатися, щоб в подальшому і подібні санкції були впроваджені. Я переконаний, що вони будуть впроваджені, як і усі інші рішення, які, зрештою, впроваджувалися, хоча іноді, на жаль, пізніше, ніж це варто було б зробити. Ви казали, що от Росія шукає так підтримки, як в своїй миротворчому образі такому. Заява і заклик президента Бразилії Луїса Сільви. Це можна вважати, що вони грають на користь Росії створити групу країн, які будуть займатися саме мирним урегулюванням російсько-української війни?
Ну, звичайно, так. Тобто вони, в принципі, займають таку позицію, яку, ну, яка не те, щоб там повністю проросійська, ну, на відміну від, наприклад, КНДР або Білорусі. Але вона така достатньо зручна для Росії. І просто треба розуміти, що Бразилія, вона достатньо від України, від Росії віддалена, тому їх, за великим рахунком, наші проблеми не надто хвилюють, але вони, мабуть, не проти продовжувати якісь торгівельні відносини з Росією. І їх це, мабуть, найбільше хвилює. Тому от вони виступають з відповідними ініціативами. Тим більше, що ми знаємо, що не так давно Бразилія неодноразово відмовлялася від того, щоб там давати Україні зброю, продавати якісь необхідні елементи озброєння. Тобто, ну, вони швидше займають проросійську позицію, це треба розуміти, і тому саме таким чином треба сприймати всі ці пропозиції. Значить, коли буде, я більш ніж переконаний, що буде ухвалена резолюція Генеральної асамблеї ООН про те, що врегулювання можливо лише на основі принципів територіальної цілісності і суверенітету України, от тоді ми можемо запропонувати Бразилії, іншим державам, будь ласка, створюйте ініціативні групи чи якісь там об'єднання держав світу, але на основі резолюції Генеральної асамблеї ООН як найбільш авторитетної структури в світі. Я подивлюся на їхню реакцію, як вони на це будуть реагувати і що вони в цій ситуації будуть казати. Тому що оці всі розмови, начебто про мир, про якийсь пацифізм, це все добре. Але ми повинні розуміти, що міцний, стабільний мир, він можливий лише на основі принципів міжнародного права, на основі принципів існування ООН і багатьох інших принципів, які зафіксовані в міжнародній політиці. На жаль, коли ми раніше йшли на якісь відповідні поступки на кшталт тих самих мінських домовленостей, інших дипломатичних спроб регулювання, як виявилося, нічого доброго це не приносить. В основі мають бути ключові принципи територіальної цілісності, суверенітет держави, держави, яка виступала засновником Організації Об'єднаних Націй, і вже потім все інше, воно, скажімо так, може якимось чином обговорюватися, але базовим має бути саме цей принцип. А не те, що якась держава вважає для себе можливим вторгатися в іншу державу, щось там окуповувати, оголошувати це своїм і потім казати, ну а давайте тепер вже на основі цього проводити переговори. Ні, так воно не буде, на це ніхто ніколи не погодиться. І рано чи пізно Росія, швидше за все, уже без путінського режиму, а можливо і без Росії, як ми її знаємо. Але вона буде змушена прийняти цей факт і вже потім, виходячи із цього, постпутінська Росія або постросія, з нею ми це питання врегулюємо. І тут надважливе значення має натовське озброєння. І, як сказав колишній командувач американських військ в Європі Бен Ходжес, в цій війні Україна може перемогти лише на полі бою. Ми далі з вами продовжимо говорити, обговорювати саме цю союзницьку підтримку. А поки пропоную подивитися сюжет. Жодних обмежень Пентагон не заперечуватиме щодо використання американської зброї для звільнення окупованого Криму. Більш того, військове відомство США просить у Конгресу дозволити силам спецоперації допомагати українцям у проведенні місії. Про що саме йдеться? Докладніше розкаже мій колега із Вашингтона Дмитро Анопченко. Чи може Україна використовувати сучасну зброю, яку передає їй Америка, для ударів по Криму? Питання непросте, тому що певний час американська адміністрація просила від цього утримуватися, побоюючись ескалації на фронті. Ну і от зараз позиція остаточно змінена. Американська адміністрація не заперечуватиме проти нанесення ЗСУ ударів по будь-яких цілях по всій території України, частиною якої є Крим. Так заявляє заступниця міністра оборони США у справах міжнародної безпеки Селеста Воланд. Її позиція висловлена абсолютно однозначно. Послухайте. Маю чітко зазначити, США підтримують територіальну цілісність та суверенітет у її міжнародно визнаних кордонах, які включають Крим. Тому у України є право захищати кожен дюйм своєї території. За умови, що Україна бачить оперативну цінність у завданні ударів по російських силах на українській території. У США немає заперечень. Ми не прагнемо обмежувати українські військові операції, спрямовані на досягнення їхньої мети. Ще один важливий меседж від заступниці глави військового відомства, що Сполучені Штати не будуть нав'язувати Україні стратегію, коли починати переговори, а коли продовжувати воювати, організовувати контрнаступ, просувати вперед.
що так, буде військова підтримка. Проте рішення, до якої межі вести війну, як діяти, залишатиметься винятково за українським керівництвом. Водночас шляхом для досягнення перемоги чиновниця Пентагону називає удари не лише артилерійські, а й дипломатичні та санкційні. Не тільки військовим шляхом на полі бою Україна досягає своїх цілей, а й завдяки дипломатії, ВООН та за підтримки Великої Сімки. Ми робимо все, що можливо, економічно, щоб продовжити послаблювати російську економіку, щоб зменшити можливості Росії фінансувати цю війну. Отже, справа не лише у воєнних діях на фронті, де Україна може просуватися. Стратегія має бути комплексною, і ми в цьому її підтримаємо. І ще щодо військової підтримки. Свіжа Washington Post пише, що Пентагон прагне відновити кілька програм в Україні, які були призупинені в момент, коли почалася війна. І просить у Конгресу відновити фінансування, як мінімум двох з них. За даними видання, йдеться про те, що американські військові зможуть взаємодіяти із українськими оперативниками для спостереження за переміщенням російських військових і для роботи в інформаційному полі, тобто, зокрема, для протидії дезінформації. Гроші на це прагнуть закласти у новому військовому бюджеті, який почне діяти із жовтня цього року. І, по суті, це хороший знак. Бо Штати дотримуються правила, що американські військові не можуть знаходитися на українській території під час війни і активних бойових дій. Якщо хтось із них постраждав би, це призвело б безпосередньо до втягування США у цю війну. Ну і якщо таке вже планується на осінь, це свідчить про вірогідність, що до того моменту бойові дії можуть вже закінчитися. У всякому разі, у це дуже хочеться вірити. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». І нагадую, гість у нашій студії Петро Олещук, політичний експерт. Отже, зброя. Пам'ятаєте той момент, він дійсно був, коли спочатку ми чули як мантру «не на часі, щоб не загострювати, ми не хочемо спричинити Третю світову, ми не можемо входити у прямий конфлікт з Росією». І тут, ну, подарунок за подарунком, хоча поки що це все як обіцянки, чим це можна пояснити, чого так змінилося? Ну, я думаю, що тут комплекси. Відповідних причин. Ну, по-перше, оця шизофренічна російська практика постійно погрожувати в будь-якій незрозумілій ситуації ядерною війною усьому світу. Тобто, ну, мабуть, кожного тижня на російському телебаченні виходить сюжет про те, як вони будуть стирати в ядерний попіл Лондон, Париж та Нью-Йорк. Постійно якісь погрози ядерної війни, і все це в кінцевому рахунку має, як на мене, два результати. З одного боку, усім в світі, звичайно, це все набридає, а з іншого боку, от коли ти постійно погрожуєш чимось і це не застосовуєш, то ця погроза, вона вже починає дещо по-іншому сприйматися. Це один фактор. Ну, а другий фактор, як на мене, це те, що в світі нарешті, через рік, приходить розуміння, що путінський режим, він за великим рахунком недоговороздатний. Тобто от, тривалий час, справді, в світі і на Заході виходили з розуміння, що, ну, добре, значить, ми, наприклад, надамо Україні певну підтримку, вона відіб'є російську агресію, впровадимо санкції, потім в Кремлі зрозуміють, що, ну, нам це, м'яко кажучи, невигідно, наша економіка руйнується, значить, треба якимось чином з цієї ситуації виходити. І можна буде говорити про якісь реальні переговори, а не про просто їх імітацію з метою якось там підтягнути нові резерви. І таким чином вони думали, але от те, яким чином себе поводить путінський режим, те, як він перетворюється на все більш і більш жорстку автократію, мобілізація, те, що вони кидають, мобілізують своїх громадян і кидають їх в цю бійню, абсолютно не турбуючись про наслідки. Ну, я думаю, це все показало Заходу, що, в принципі, путінський режим з ним якимось чином вирішити це питання шляхом якихось відповідних домовленостей, ну, не вийде. Тому що путінський режим дійшов до своєї екзистенційної межі. Тобто вони все абсолютно поклали на цю війну, аби відродити СРСР, відродити оцю саму велич і таким чином стабілізувати режим на роки і десятиліття, а в кінцевому рахунку все виявилося не так. І тепер їм нічого іншого не залишається, як кидати в цю топку нові ресурси,
людей, техніку, все, що завгодно, аби лише якось спробувати ситуацію переломити собі на користь. І розуміння цього, що з одного боку ніякого іншого фіналу, окрім військового, не буде, а з іншого боку, що потрібно, щоб цей військовий фінал був саме на користь України, тому що якщо він буде не на користь України, то це буде означати дуже негативні наслідки для всієї західної цивілізації. Я думаю, це розуміння, як на мене, дуже пізнє, запізніле розуміння. Але в кінцевому рахунку воно приходить і до них, і спонукає їх до того, щоб розпочинати допомогу в таких масштабах, на які вони реально спроможні. Тому що якби вони розпочали відповідну допомогу в таких масштабах раніше, то, я думаю, зараз би ситуація була трохи відмінна, тому що неспівмірні ресурси всього Заходу і Росії. Навіть якщо в Росії з'являються якісь партнери на кшталт Ірану, навіть Росія і Іран, це, м'яко кажучи, не те, що може змагатися в контексті технічного, технологічного потенціалу, економічного потенціалу, військового потенціалу з усім Заходом. Китай може підтримати в цьому питанні Росію? Якщо захоче. Якщо захоче. Ми ж з вами... Чи немає ознак нині прихованої підтримки Китаю? Ознаки є, і вони досить давно є, і вони, до речі, фіксуються. І з цього приводу були відповідні заяви з боку Держдепу Сполучених Штатів про те, що фіксуються відповідні факти того, що китайські компанії надають ті або інші аспекти обладнання Росії. Тобто це все є, і, в принципі, і та позиція, яку зайняв Китай, таку максимально двозначну від початку війни, це так само певний індикатор. Але Китай все одно буде робити те, що йому потрібно, і те, як він бачить безпосередньо свою вигоду. А як тут територіальні суперечки між Сполученими Штатами Америки і Китаєм можуть прискорити завершення саме в Україні війни? Там я б не назвав це територіальні суперечки, я б назвав це, знаєте, такі от достатньо складні геополітичні відносини. От які, загострення цих відносин. Ці відносини, те, що насправді загострюються, це є свідченням підвищення конфліктності в усьому світі. Тому що ми ж бачимо, що зараз на поверхні з'являються оті конфлікти, які начебто тривалий час були заморожені, про які тривалий час начебто ми не згадували. А зараз вони актуалізуються, і це буквально по всьому світу ми спостерігаємо. І це створює багато відповідних ризиків і небезпек для світу, якої, знаєте, глобальної ескалації. Тому що, наприклад, коли на Заході говорять про якісь ризики ескалації, то, звичайно, всі українці слухають і думають, яка ескалація ще вам потрібна? В Україні йде найважча війна в Європі після завершення Другої світової війни. Найбільш важка, найбільш кривава, із залученням абсолютно усіх можливих засобів конвенційного ведення війни. Тобто, яка тут ще ескалація може бути? А вони, коли говорять про ескалацію, вони, звичайно, враховують і перспективи того, щоб війна не стала світовою, не включила в себе буквально всі держави сучасного світу. Звичайно, вони це все тримають, як то кажуть, в голові. Вони проводять свої власні різноманітні геополітичні комбінації. Але в кінцевому рахунку я все ж таки сподіваюся, що на Заході розуміють, що в цій ситуації саме на основі Росії, на основі російської агресії проти України, вони мають можливість придушити оцю загрозу в зародку. Я про це, в принципі, ще буквально рік тому писав певну публікацію. І там я порівнював, нас дуже люблять порівнювати Путіна з Гітлером, да? Але, знаєте, Путін – це такий Гітлер-невдаха, який зав'яз уже на етапі польської кампанії. І от він уже рік сидить на етапі польської кампанії, а весь світ думає там втручатися, не втручатися. І якби справді Гітлер зав'яз на етапі польської кампанії, йому дали відсіч, і, наприклад, поляки би перемогли, то не було б ніякої Другої світової війни, не було б усіх всіх колосальних руйнацій. Да? Хочеться процитувати нашого друга України та Бориса Джонсонюка. Якби Україну прийняли в НАТО, да, то цієї б війни не було. Да. Але уже на цьому етапі все одно є ще шанс для всього світу не допустити оцієї самої Третьої світової війни з непрогнозованими наслідками шляхом допомоги України для того, щоб Україна відбила російську агресію, щоб, можливо, це спровокувало якісь
деструктивні процеси для путінського режиму, і таким чином от питання якоїсь третьої світової війни було б закрите на десятиліття. Але для цього треба реально і потужно підтримати Україну. І про вступи, і про членство в європейську родину. А от вступ в європейську родину України, в Євросоюз, на зустрічах з лідерами європейських країн Володимиром Зеленським вже казали, що це буде найшвидший, скоріш за все, вступ. Як це може вплинути на розв'язання війни? Воно має вплив і має безпосередній вплив. І так само це те питання, яке треба було вирішити раніше для того, щоб цієї війни не допустити. Але тривалий час от всі жили в царині ілюзій. Власних ілюзій про те, що от, ну, якось треба домовлятися з Путіним, не треба його провокувати, у нього там друга армія в світі, а ніхто не хоче з ним воювати, а давайте якось підемо йому на поступки. І тому тримали штучно Україну в сірій зоні між Європою і Росією. Але от початок цієї самої агресії, він показав, що це абсолютно не працює. І бажання якось догодити агресору, воно абсолютно не зупиняє агресора, навпаки, його пропонує для подальшої агресії. А наскільки ми готові? Ви знаєте, я думаю, що в принципі готові. Тут просто треба зрозуміти декілька речей, як на мене. Приєднання держави до Європейського Союзу – це в першу чергу політичне рішення. Політичне рішення, воно вже ухвалене. Стосовно якихось змін і реформ, вони вже проводяться, і вони ще будуть проводитися, і будуть проводитися досить довго. Це так само факт. А з іншого боку, як показує досвід країн Східної Європи, найбільш успішно будь-які реформи проводилися після того, як держава приєднувалася до Європейського Союзу. Тому що саме по собі приєднання – це вже дуже серйозний мотивуючий фактор. Плюс ми входимо в їхнє законодавче поле, я так розумію. Законодавче поле, там багато відповідних стандартів, до яких ми будемо змушені приєднатися. І є ще один важливий фактор – це фактор відновлення України. Все одно після завершення війни відновлення України буде найбільшим загальноєвропейським проєктом. Зрозуміло, що воно буде потребувати достатньо серйозного фінансування з боку Європи. І зрозуміло, що Європа буде прагнути до максимального контролю цього фінансування. І саме через приєднання України до Європейського Союзу будуть створені інституційні засади для цього контролю. Тому я особисто думаю, що справді вони на даному етапі зацікавлені, щоб ця інтеграція проводилася достатньо швидко. Тому що ця швидка інтеграція, вона дозволить вирішити багато суто, скажімо так, юридичних питань. І це те, що справді було треба було зробити давно, але, на жаль, потрібно було, щоб один божевільний диктатор вирішив розпочати агресію з метою відродження давно мертвого політичного організму, для того, щоб це зрозуміли в Європі. Ну і повертаючись до вашого питання, знову ж таки, для чого Путін почав війну? Ну, він, очевидно, мріє відродити СРСР, розпад якого він називав найбільшою геополітичною катастрофою. І зрозуміло, що вступ України до Європейського Союзу – це буде остаточний цвях. Знищить його всі мрії. Да, остаточний цвях в труну під назвою СРСР. Тому з цим процесом так само не треба затягувати, тому що в той момент, коли Україна офіційно стане членом Європейського Союзу, нарешті ця труна під назвою СРСР буде зарита, закопана, і на цьому ми поставимо, як то кажуть, крапку. На жаль, і я маю поставити в нашій розмові крапку. Багато ще питань. Я сподіваюся, ми ще побачимося у студії. Це був Петро Оліщук, політичний експерт.